Таврійські новини продовжують свою роботу. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас у цій годині. У кіноконцертній залі «Ювілейний» відбувся показ трьох документальних фільмів: «Південний кордон», «Євромайдан СОС» і «Нові герої». Бачила стрічки наша Ольга Ляшенко. Цьогорічна програма «Докотись» – це три фільми про боротьбу, три реальні історії. Герої – звичайні жінки, які прагнуть змінити життя в країні. Треба дуже багато. Люди наші військові не забезпечені всі особистими течками. Багато хто не забезпечений бронежилетами. Покази фільмів «Docudays.ua» чим унікальні? Тим, що ви не зможете їх переглянути в кінотеатрах будь-коли. Тобто це спеціальний організований показ. І це не лише показ, це також дискусія і обговорення в рамках цих показів. Сьогодні ми запрошуємо до цієї дискусії героїв фільмів сьогоднішніх, а також людей, які теж мають подібні історії, якими вони можуть поділитися з глядачами. Перший фільм, який переглянули глядачі – «Південний кордон». Стрічка про волонтерський рух і активних жінок, які працюють заради перемоги. Події відбуваються навесні 2014-го, коли Росія почала анексію Криму. Ми хочемо показати жіночі ініціативи, тому що всі ці фільми про жінок, які є ініціаторами змін в цих країнах. «Південний кордон» – це Наталя Бімбірайте, яка допомагала військовим. Потім «Євромайдан СОС» – це Олександра Матвійчук, є ініціаторкою разом з іншими своїми колегами-волонтерами. Але це також жіночі ініціативи. Ми знаємо багатьох героїв – Соломію Бобровську, яка також є в цій ініціативі. І «Нові обличчя» – це про жінок, які заснували ОСББ у себе в громаді. Ми хочемо показати, що жінок не треба підштовхувати, вони багато чого роблять. Головну роль у «Південному кордоні» виконала херсонка Наталія Бімбірайте. Зараз буду просити приміряти. О, супер! 10 штук тут. Ну, тобто всього. Красавець? Цей фільм про волонтерів України. І саме про волонтерів Херсонщини. Ну, я опинилася в якості героїні, тому що комусь просто треба було це робити. Я була співкоординатором і співзасновницею Херсонського центру допомоги військовим в березні місяці. Тому, коли розповідала друзям про ті історії, які трапляються, друзям-кінематографістам, то вони запалилися зняти документальний фільм. Це саме документальний фільм про ті події, про те, що відбувалося. Ну і в цьому є цінність того, що документальні кадри, їх не відтвориш спеціально. Другий фільм «Євромайдан СОС. Право на гідність». Він про те, як розвивалась перша масштабна волонтерська ініціатива України. Третій – «Нові герої». Розповіді про те, що перемогти несправедливість можливо, якщо докласти зусиль і не боятися. По закінченню – обговорення фільмів глядачами та авторами картин. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. Україна переходить на зимовий час 28 жовтня у неділю о 4-й годині ранку. Стрілки годинника потрібно перевести на одну годину назад. 2011 року в Україні була спроба скасувати переведення годинників, але вона виявилася невдалою, і ми продовжуємо переходити на зимовий час з 1981 року. «Живу бібліотеку» організують сьогодні у Херсоні. Захід відбудеться в рамках медійного марафону «Рівність у політиці». Він розпочнеться о 14:30 у готелі «Панорама». Більше про формат заходу нам телефоном розповіла одна з координаторок Христина Біла. Це такий формат, який включає зустрічі в таких неформальних невеличких групах з людьми, цікавими людьми, які можуть поділитися своїми життєвими професійними історіями. І усім присутнім буде змога задати їм запитання, поставити їм запитання, а також почути ці історії віч на віч і в такому неформальному полі поспілкуватися з нашими спікерами і гостями. Це люди з різних сфер.
тому, я думаю, тим буде і цікавіше нашим учасникам поспілкуватися з людьми і з жінками з різних сфер. Це і політикині, це і громадські активісти, це і підприємці, це і мисткині, представниці творчих професій. Живу бібліотеку сьогодні відвідають наші кореспонденти і про все побачене розкажуть у вечірніх випусках новин. А у нас поки що все. Таврійські новини слідкують за подіями в регіоні, а ви продовжите свій ранок разом з моїми колегами.